Дня. З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сетімекс». На оригінальній упаковці від компанії «Сетімекс» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення, назва культури. В нашому випадку це гібрид огірка «Еліза». Також має бути вказано, що це самозапильний огірок, тобто партенокарпічний, рік врожаю, партія, кількість насіння в упаковці, дата пакування та кінцевий строк придатності. Також має бути зазначено, чим оброблене насіння. В нашому випадку це тірам. Нижче зазначена адреса імпортера в Україні. З іншої сторони упаковки зазначена інформація від постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.